10 пунктів Байдена. Президент Сполучених Штатів запровадив нові заходи у боротьбі з коронавірусом. Серед них обов'язкове носіння масок у приміщеннях і збільшення числа тестів. А от план вакцинації населення команді 46-го президента доведеться розробити з нуля, оскільки, як виявилося, у Трампа жодної стратегії не було. Боротьбу з пандемією Байден ще під час виборчої кампанії назвав проблемою номер один, і це не просто політика, а війна, заявив тепер уже президент. Його нововведення виявили ще суворішими, ніж очікували у Штатах. Про все розкаже Дмитро Анопченко. Те, що Джо Байден почне із перших же днів посилювати карантинні заходи, було очікувано. Втім, нові його розпорядження ще більш жорсткі, ніж припускали. І ще більше закривають Америку для світу. Ось головне. Для тих, хто відвідує Штати, тепер запроваджують обов'язкові тести на ковід. Перший ще за кордоном, перед тим, як вилетіти до Америки. Другий вже тут, у Сполучених Штатах, перед поверненням, перед тим, як сісти у літак. Ну, а ще з'являється обов'язковий карантин. Раніше, якщо тебе вже на кордоні пропустили, то загальної вимоги щодо самоізоляції в Америці не існувало. Щодо тестів, а цей процес ще за Трампа починали, авіакомпанії тепер зобов'язують не допускати на борт пасажирів, які не надіслали їм заздалегідь довідку, що аналіз негативний, або не покажуть її на чекіні та під час посадки. І тут є дуже важливе обмеження. Довідка діє рівно 72 години. Якщо твій рейс раптом затримується і вилітає зі значним запізненням, а цей термін сплив, то у літак не пустять. Навіть якщо тест був дійсним у момент реєстрації на рейс. Як стануть враховувати? Час поки що не зрозуміло. І карантин – особиста вимога Байдена. Буде це 10 чи 14 днів. І як туристів контролюватимуть, тобто чи запровадять мобільний додаток, як в Україні, поки що не сказали. А наймовірніше і для контролю над туристами, і для зберігання результатів тестів все ж випустять спеціальний мобільний додаток. Адже зараз авіакомпаніям достатньо навіть скріншоту на твоєму мобільному телефоні. І не таємниця, що люди часто їх підробляють, малюють у фотошопі. І в серії коронавірусних указів Байден спеціально передбачив контроль над тим, щоб не було цих підробок і цього шахрайства. Ще одне обмеження від Байдена. Подорожі до Америки з Європи та навіть транзит через аеропорти ЄС так і не дозволять. Трамп в останній день при владі скасував свій же указ і розпорядився вже із 26 січня пропускати пасажирів з європейських країн, Британії, Ірландії та навіть Бразилії. Але речниця нової команди повідомила. Порадившись із медиками, Байден вирішив і це рішення попередника скасувати. Тобто зберегти заборону для іноземців відвідувати Штати, якщо вони летять з ЄС, через ЄС або за останні 14 днів були на території Євросоюзу та Великої Британії. Українцям це ускладнює життя тим, що летіти в Штати можна лише з пересадкою через Стамбул. Ну, а найгірше, що може статися із кожним із нас, це застрягти в дорозі. Уявіть, ти у Сполучених Штатах, і перед тим, як повернутися додому, перед посадкою у літак, симптомів немає, а тест позитивний. У такому разі авіакомпанія в перевезенні відмовить і доведеться залишатися у Сполучених Штатах. Або відвідуєш на вихідні сусідню Мексику, і там тест виявляється позитивним. У такому разі навіть громадян Сполучених Штатів додому не пропустять. І поки не вилікуєшся, доведеться бути десь за кордоном. Тож і сподівання на відновлення туризму марні. І з новими обмеженнями люди ще більше будуть відмовлятися від авіаподорожей і сидітимуть вдома, навіть якщо дуже треба було полетіти. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».